Вітаю вас, шановні телеглядачі. Звикаємо вже до обрисів Поклюки, але доведеться прощатися із цим словенським містечком, тому що сьогодні закінчується другий етап Кубка світу з біатлону. Нагадаю, що сьогодні вже відбулася чоловіча естафетна гонка, яка потішила українських вболівальників. Принесли хлопці українській команді четверте місце, дуже високе місце, можливо, десь навіть неочікувано високе, але в будь-якому випадку приємні емоції ми отримали. Сьогодні жіноча команда намагатиметься також додати позитиву українським болівальникам. Триматиму кулаки за нашу четвірку, де Анастасія Меркушина з'явилася. Нагадаю, вона ще напередодні брала участь на етапі Кубка IBU, але тут невелика відстань між Ріднау і Поклюкою. Швиденько подолала її Анастасія Меркушина, яка сьогодні увійшла до четвірки спортсменів, які, відповідно, стартуватимуть у нашій гонці. До речі, розпочну трошки з іншого. Розпочну з приємної інформації, яка була сьогодні ще під час чоловічої гонки, але залишив її наостанок. Віталій Труш сьогодні у юніорському кубку IBU переміг у спринтерській гонці і виграв, до речі, лише 0,1 секунди у потужного німця Давіда Цобеля. 21-м став Дмитро Івасенко, 22-м Антон Дудченко, 48-м Тарас Ласюк і 53-м Богдан Цимбал. А також близьким до призового місця був Володимир Симаков, який у гонці переслідування був у трійці найкращих ще до останнього вогневого рубежу, але, на жаль, спібив на останньому вогневому рубежі, і підсумку Володимир Симаков став четвертим у гонці переслідування. Але в будь-якому випадку це високий результат для одного з учасників нашої основної команди, який поїхав на етап Кубка IBU набратися впевненості у власних силах. Артем Тищенко став 39-м, і Андрій Доценко посів 43-те місце. І ще одна приємна інформація, яка стала фактом буквально півгодини тому. Христина Дмитренко на юнацькому кубку IBU посіла друге місце, поступившись лише Каролін Коломбо із Франції, програвши 6,5 секунд. Але при цьому відзначу, що Христина Дмитренко 2-0 мала у своєму активі. Ось такі сьогоднішні приємні інформаційні приводи ми отримали. Ну і зараз уся увага буде зосереджена вже на естафетній гонці у жінок. А нагадаю одразу, що українська команда сьогодні стартуватиме під другим номером. У складі української команди сьогодні будуть Ірина Варонець, яка розпочинатиме цю гонку. У Ірини Варонець, на жаль, перманентні вже проблеми із функціональною підготовкою. Але тут, напевно, абсолютно правильно і логічно розташували на першому етапі Ірину Варонець, тренера нашої команди, тому що зазвичай на першому колі йде увесь пелотон щільною групою, і ніхто не рве темпу, ніхто не демонструє своїх максимальних швидкостей, намагаючись якраз найголовніше уникнути завалів, які, до речі, були у нас у чоловіків. Пригадуєте, як Сергій Бочарніков впав, зламав гвинтівку, ну і підсумку на своєму етапі пішов на 6 штрафних кіл. Ірину Варни, що нам показали, хороший потенціал цієї спортсменки. На жаль, є проблеми, які поки що не дають можливості розбігатися Ірині Варнець і показати усі свої можливості, але ми знаємо і віримо в те, що Ірина Варнець надолужить вже протягом не лише наступного етапу, а загалом протягом сезону. Як би там не було, але один з головних орієнтирів цього сезону – це чемпіонат світу, який буде у Гокфільсені. На другому етапі Юлія Джима, як на мене, зараз найкраща спортсменка у складі нашої команди, якщо дивитися на результати, якщо дивитися на швидкісні показники, які демонструє Юлія Джима. Відверто кажучи, в мене були очікування побачити Юлію Джиму сьогодні на останньому етапі, але тренерський штаб вирішив по-іншому. Олена Підрушна, капітан нашої команди, сьогодні змагатиметься на третьому етапі, а молода Анастасія Меркушина, яка не мала високих результатів в Естерсунді, повернулася на рівень Кубка IBU і одразу там показала, що результати в Естерсунді, напевне, були пов'язані так з її теперішніми можливостями, як з емоційними, моральними аспектами, тому що важкий, звичайно ж, цей перехід від Кубка IBU до Кубка світу, де будь-яка помилка одразу позначається на твоїх результатах. І, звичайно ж, десь прибувають негативні результати і тиснуть в моральному плані на молодих спортсменах, зокрема і на нашу Анастасію Меркушину. Але сподіваємося, що сьогодні вона продемонструє увесь свій клас.
Україна на першій стартовій лінії. Нагадаю, під другим номером стартувала Ірина Варнес. Поруч з нею команда Німеччини і Франції. У Німеччини сьогодні дуже боєздатний квартет. Ванесса Гінс, Франциска Гільдебранд, Марен Гаммершмідт і Лаура Дельмайер, яка очолює зараз загальний залік. І не даремно, що саме Німеччина розглядається фаворитами, як головний, розглядається експертами, як головний фаворит сьогоднішньої гонки. Щоправда, у чоловіків головним фаворитом вважалася російська команда, але через штрафне коло Матвія Єлісєєва в підсумку росіяни посіли лише друге місце, поступившись Мартену Фуркаду, його партнерам по французькій збірній. Команда Франції сьогодні матиме третій стартовий номер у жіночій естафеті. Тут Анаїс Шевальє, Жустін Бреза, Селія Емоньє і Марі Дорен Абер. І відзначимо, що у французької команди зараз біжуть усі. Селія Емоньє стала найшвидшою спортсменкою у гонці переслідування. Жустін Бреза була однією з найшвидших як у спринті, так і в гонці переслідування. Ну і про Марі Дорен Абер, напевне, не варто зайвий раз говорити. Чотириразова чемпіонка світу, людина, яка вже вигравала і у цьому сезоні, зокрема у супермісті разом з Мартеном Фуркадом. На дальньому плані ліворуч по кадру Григорій Шамрай, тренер української команди, який на трасі чекає на своїх підопічних і вестиме безпосередньо по трасі спортсменок української команди. Хто ще сьогодні може претендувати на високі місця? Команда Чехії. Єва Пускарчикова посіла бронзу сходинку у гонці переслідування. Люсі Харватова, Вероніка Віткова і Габріела Коукалова. Ось такий склад у чеської збірної. Команда Італії також розглядалася серед фаворитів, але буквально за годину до старту зникло прізвище Доротеї Вірер із Сівідати. А це лідер команди і головна рушійна сила цієї збірної. І сьогодні без Доротеї Вірер, як на мене, італійській команді буде важкувато боротися за високі місця. А є збірна Польщі, яка має боєздатний, в принципі, квартет. Міторай, Гвіздом, Хоніш і Гузік. А про команду Норвегії потрібно також згадати. Біркеланд, Фене, Егов і Олсбі. У команді Росії Почефарова, Акімова, Сліпцова, Загоруйко. Певна несподіванка, що немає тут Екатерини Глазирина, яка продемонструвала найкращий результат у гонці переслідування. І зараз серед росіянок є найвищою в загальному заліку. Але тренерський штаб вирішив ось такий квартет сьогодні обрати. Ну, в принципі, напевно, це всі команди, усі спортсменки, які сьогодні претендуватимуть на високі місця. Можливо, ще забув білорусів. Надіжда Скардіно, Ірина Кривко, Надія Пісарєва і Дар'я Юркевич. Ці спортсменки, в принципі, можуть високо стрибнути. У швейцарської команди сестри Гаспарін, Аїта, Селіна і Еліза. Ну і плюс Лена Хекі, яка у цьому сезоні демонструє непогані результати. І до швейцарської команди, в принципі, також можна приглядатися. Загалом, скільки у нас збірних сьогодні вийшло на цю гонку? 23 команди у нас стартувало. На першому колі зараз перебувають команди. Пройшли першу контрольну позначку 0,7 км. Ірина Варнес перебувала на четвертій позиції. Зараз бачу, що на п'яте місце змістилася Ірина Варнес, поступившись росіянці четвертою сходинкою. Але тут косметичні зміни будуть на першому колі, і на них не потрібно звертати увагу. Це, до речі, той віраж, на якому Сергій Бочерніков із Білорусі впав. І, по суті, після цього білоруська команда ніяких шансів не мала боротися за не те, що висопнися, навіть за двадцятку найсильніше. Тому що після першого ж етапу білоруська команда, маючи 6 штрафних кіл у пасиві, програвала 5 хвилин своїм супротивницям. Ірина Варнес зараз додала на підйомі. На третє місце вийшла наша Ірина Варнес. А несподівано лідером у нас стає Єва Пускарчикова. Пускарчикова після останньої гонки зізнавалася, що мріяла дотягнутися до четвертого місця, але потім бачила, що реальним є її бронза нагорода. Ну і підсумку вдалося Єві Пускарчиковій вперше в своїй кар'єрі піднятися на п'єдестал пошани в особистих гонках на етапах Кубка світу. Здається, до цього персонал бест Єві Пускарчикової було 8 місце. А нагадаю, що гонку переслідування у нас виграла Лаура Дельмайер, яка лише на екваторі цієї гонки дала певні шанси своїм супротивницям, тому що два промахи мала на другому етапі, але потім спокійно розібралась із суперницями, і з мішенями на останніх двох огнених рубежах. Ну і підсумку
без проблем. На 17 секунд випередивши Кайса Макарайна, фінішувала першою і зацементувала за собою перше місце загального заліку. Зараз випереджаючи Кайса Макарайна на 69 очок. Солідний відрив, якщо брати до уваги, що лише два етапи залишилося позаду. І Мартена Фуркада, який лідерує у загальному заліку у чоловіків, і у Лаури Дальмари, яка лідерує зараз у жінок. Підходять до першого вогневого рубежу, нагадаю, що згідно з стартовими номерами проводитимуть першу стрільбу спортсменки. Українська команда тримається серед лідерів. І це приємно відзначити. Ну і зараз уся увага до стрільби Ірини Варванець. Працювала Ірина Варнець не надто швидко, але найголовніше, що точно вдалося зараз відпрацювати Ірині Варнець. І вона з нулем йде після першого вогневого рубежу, йде у топ-6. Гін Скарвіна 4-5 місце, Варнець 6, Григорін 7, 8 місце у Шавалії. Єва Пускарчикова ідеально відпрацювала, на нуль відстрілявшись. І Єва Пускарчикова зараз на першій позиції. До речі, команда Казахстану зараз на другій позиції, там, здається, Галина Вішнівська, лідер казахської команди, на першому етапі біжить, дійсно, Галина Вішнівська. Вона, до речі, була однією з найпруткіших в плані швидкострільності. 21 секунду лише витратила зараз Галина Вішнівська на перший вогневий рубіж. Це на 4 секунди краще, ніж у чеської спортсменки Єви Пускарчикової, і на 5 секунд, ніж в Ірини Варнець. 8 секунд зараз програє Ірина Варнець Єві Пускарчикової, яку тримають крупнопланом режисери із Поклюка. Дивимося трансляцію біатлону разом з генеральним спонсором Федерації біатлону України. Для людей, як для себе. Ну що ж, в принципі, непогане перше коло і непоганий перший вогневий рубіж для української спортсменки. Хто провалився в нас на першому вогневому рубежі? Штрафних кіл ні в кого немає. Максимальна кількість використаних патронів у корейської команди, яка йде зараз на передостанньому місці, 45 секунд програючи. Збірна Норвегії несподівано далеко, на 14-му місці. Але все це відносно, тому що лише 19 секунд від лідера відділяє зараз норвежку. Команда Австрії на 10-й позиції. Команда Фінляндії на 15-му місці. Ну, команду Фінляндії ми згадуємо лише через присутність у складі цієї команди Кайса Макарайнен і Марі Лауканен. Дві надзвичайно швидкі спортсменки. На другій і третій позиції за швидкістю відповідно були у гонці переслідування, програвши лише Салія Еменьє з Франції. Варнесу зараз на 8-му місці, 9 секунд відставання. Але знову ж таки звертаємо свою увагу, що не потрібно особливо перейматися з цього приводу. Єва Пускарчикова на ваших екранах. Лідер сьогоднішньої гонки Галина Вішнєвська за спиною у цієї спортсменки. На третьому місці зараз йде команда Росії. Нагадаю, що за російську команду на першому етапі біжить Ольга Почефарова, яка вважалася лідером у попередньому сезоні, але у цьому сезоні у Ольги Почефарової далеко не ті результати, які дали їй можливість зберегти за собою статус лідера. Нагадаю, що зараз найкращою серед росіянок у загальному заліку є Екатерина Глазирина, яка цю гонку пропускає, згідно з рішенням тренерського штабу. 3,4 кілометри зараз наближаються спортсменки до цієї позначки. Пускарчикова залишається лідером. Одну секунду виграє Пускарчикова у Почефарової. І там на дальньому плані ми бачимо нашу Ірину Варнець, яка трошки відстала від групи лідерів.
На восьмій позиції Ірина Варнець. 6 секунд відставання від цієї лідерської групи і 10 секунд відставання відповідно від чеської спортсменки. Але це не катастрофічно. Якщо брати до уваги, скільки ще кілометрів попереду для усіх учасниць сьогоднішньої гонки. Ну і найголовніше, зараз вдало пройти другий вогневий рубіж. Поруч із Іриною Варнець зараз на першому колі працює австрійська спортсменка Катерина Інерхофер. До речі, якщо не зраджує мені пам'ять, Катерина Інерхофер якраз у Поклюці свого часу виграла гонку, і це найкращий результат був в кар'єрі Катерини Інерхофер. Зараз перевірю цю інформацію, але пам'ятаю, що кілька років тому така ситуація сталася саме тут, у Поклюці. На другий вогневий рубіж зараз приходять спортсменки. Так, спринт виграла в 2014 році Катерина Інерхофер у Поклюці. Це місце, де найкращі свої результати в кар'єрі мала Катерина Інерхофер. Вона, окрім перемоги у спринті, також посіла сьоме місце у гонці переслідування. Лєва Поскарчикова, Ольга Почефарова і Ванеса Гінс зараз на першому вогневому рубежі, на перших трьох установках. Ну і трохи далі вже прийшла наша Ірина Варнець. Ідеально працює Ірина Варнець. Варнець зараз за рахунок хорошої стабільної стрільби піднімається вище. На першій позиції Галина Вишневська, яка пройшла без проблем обидва вогневі рубежі. У Ванеси Гінс, як бачимо, два додаткові патрони використані. У Катерини Інерхофер, про яку ми щойно згадували, 2-2 залишається ситуація. 1-1 вже. А наша Ірина Варнець контрольну позначку перетнула четвертою. 14 секунд зараз програючи Галині Вишневській. Росія, Чехія на другій і третій позиції відповідно. Команда Словенії несподівано піднімається на п'яте місце. І на шостій позиції зараз збірна Швеції. А команда Франції сьома, Німеччина восьма, Італія десята, Білорусь одинадцята. І команда Норвегії, справжній завал у норвезької збірної. Два штрафні кола спіймала на першому етапі цієї гонки Фані Хурн-Біркеланд. Фані Хурн-Біркеланд зараз на 300 метрів дистанції пішла, до того ж використала порядка 20-25 додаткових секунд на три додаткові постріли. І зараз, я думаю, десь хвилину програватиме як мінімум норвезька команда після подолання двох штрафних кіл Фані Хурн-Біркеланд. Ну вже вилетіла вона з двадцятки найкращих, і зараз норвезька команда на одній із останніх позицій, хоча норвежка розглядалася як претендентки у боротьбі за п'єдестал пошани. Хвилиною 40 секунд рівно програє Фані Гурн-Біркеланд після подолання другого вогневого рубежу. Нагадаю, що Галина Вишневська у нас залишається лідером на даний момент. 3 секунди їй програє Ольга Почефарова. Далі Єва Поскарчикова, яка 10 секунд поступається Вишневський, і 11 секунд, відповідно, Вишневський програє наша Ірина Варнець. І вона на відстані лише однієї секунди за спиною Єви Поскарчикової. І хорошу спину, в принципі, може отримати на останньому колі свого етапу Ірина Варнець. Зараз немає вже ніяких підстав економити свої сили. Є можливість боротися до останнього. Тея Григорін зараз на четверту позицію виводить словенську команду. До речі, говорять вболівальники, пишуть мені на сайті, що сьогодні Андреа Амалі біжить останню гонку в кар'єрі. Тому, звичайно ж, є додаткова мотивація, так би мовити, грюкнути дверима і залишити про себе хороший позитивний слід у серцях вболівальників. Ірина Варнець втратила, на жаль, як бачимо,
чимало позицій, але, в принципі, за секундами втратила не так і багато. 16,5 секунд зараз програє, тобто 5 секунд програла на першому відтинку останнього кола. Дев'ята позиція зараз в Ірини Варнес. Вже чекають. На дальньому плані праворуч по кадру можна було побачити Юлію Джиму. Чекає зараз на фініші своїх партнерок. По команді у нас, я дивлюся, що Єва Поскарчкова виходить на перше місце. Єва Поскарчкова зараз очолює цю групу. Ольга Почефарова йде слідом за нею. І Тея Григорін вже на третє місце вибралася, випередивши Галіну Вішнєвською. Ось остання контрольна позначка за 600 метрів до кінця цього етапу. Єва Поскарчикова вже є лідером. Поскарчикова відіграла 3 секунди відставання, яке було після стрільби, але це від росіянки. А власне, казахській спортсменці вона програвала 10 секунд. Ми бачимо, що підсіла суттєво Галіна Вішнєвська, яка не тримає темпу, яка за все відтинок останнього кола 17 секунд у чистому вигляді програла Єві Пускарчковій. Ірина Варнець, на жаль, вже 10-та. Залишають сили і Ірину Варнець, не вдається тримати темпу нашій спортсменці. Ну, про це вже годі говорити. В принципі, всім добре відомі ті проблеми, з якими зіштовхнулася Ірина Варнець. Маємо те, що маємо сьогодні. Те саме, в принципі, було і у чоловічій гонці, коли Сергій Семенов, на жаль, втрачав на останньому колі. Але тут навряд чи в когось підніметься рука кинути камінь у город Сергія Семенова або ж Ірину Варнець. Є реалії, від яких не відкараскатись. При усьому бажанні, але вище голови не стрибнеш. Проблеми із гомілкою у Сергія Семенова, проблеми загалом із формою у Ірини Варнець. Але будемо сподіватися, що партнерки по команді зуміють нівелювати усі ці проблеми. До речі, Ірина Варнець була однією з найшвидших на стрільбі стоячи. За 23 секунди відстрілялася Ірина Варнець. Всі показники гріють серце. Єва Поскарчкова фінішує першою. Тея Григорін вивела свою команду на друге місце на радість місцевим вболівальникам. 70 секунд лише програла Тея Григорін. Ну, до речі, Галіна Вішнєвська на останньому пориві зусиль таки випередила Ольгу Почефарову і вивела Казахстан на третє місце. Юлія Джима зараз візьме старт у цій гонці. На 9-й позиції фінішує у нас Ірина Варнес на своєму етапі, випередивши італійську спортсменку. А за Італію бігла Ліза Вітоцци. Збірна Франції на 11-й позиції. До французів потрібно приглядатися. Наїз Шевальє, напевно, найслабша спортсменка в цьому квартеті. Фінішувала у підсумку 11-ю, але далі набагато сильніші спортсменки. Жустін Бреза, Селія Еманьє і Марі Дорен Абер. Ідеальний етап у виконанні Єви Поскарчкової, яка дуже класно провела цю гонку. Ну і зараз у нас у чеській команді вийшла Люсі Харватова. А Люсі Харватова, яка мала непогані результати в попередньому сезоні, але поки що пробуксовують її показники у цьому сезоні. Те саме, в принципі, можна сказати і про Вероніку Віткову. Потенційно дуже сильно і небезпечно спортсменку, але поки що у Вероніки Віткової насамперед великі проблеми у стабільності проходження вогневих рубежів. Ну і на останньому етапі, нагадаю, Габріела Коукалова бігтиме за чеську команду. У команди Словенії зараз на трасі слідом за Теєю Григорін з'явилася Аня Ерзен, а далі Оска Поє, і на останньому етапі бігтиме Андреа Малі, яка сьогодні проводить останню гонку своєї кар'єрі. У команді Росії на другому етапі зараз біжить Тетяна Акімова. У команди Німеччини Франциска Гільдебранд. До речі, німецька команда зараз на 5-й позиції перебувала. Ну і залишається п'ятими німкені. Франциска Гільдебранд 12 секунд програє Люсі Харватові. У Казахстану, до речі, Анна Кістанова
на третій позиції залишає поки що казахську збірну. Тим часом Юлія Джима у нас вже відіграла одну позицію. Випередила вона білорусок. І зараз на восьмому місці перебуває українська команда. Ірина Кривко вже за спиною у Юлії Джими на дев'ятій позиції команди Білорусі. Нагадаю, що наприкінці цього сезону може у нас повернутися Дар'я Домрачева. Є амбіційні цілі щодо повернення ще на чемпіонаті світу у Гокфільцині. Зараз активно працює над цим питанням Дар'я Домрачева. Наняла особистого біохіміка, є спеціальний китайський масажист, який допомагає відновити тіло після тренувальних навантажень. І плюс колишній тренер Ули Айнара Бердална зараз працює із Дар'єю Домрачевою за особистою програмою. Тому у білоруських вболівальників є сподівання побачити біатлону Примадону ще у цьому сезоні безпосередньо на біатлонних трасах. Ще нагадаю, що білоруська команда і без Домрачевої вже є чим хизуватися у цьому сезоні. Дар'я Юрхєвіч посіла бронзову сходинку, третє місце взявши в індивідуальній гонці. І Володимир Чепілін також взяв бронзу в індивідуальній гонці в Естерсунді. У чеської команди залишається лідерство, але вже менше виграє Харватова. Ерзен на відстані лише 2 секунд. Гільдебранд підкотила. Гільдебранд скоротила з 12 секунд лише до 5 секунд своє відставання. І Юлія Джима вже на 6-й позиції. Джима демонструє свою вже фірмову швидкість. Якщо брати до уваги цей сезон, Юлія Джима надзвичайно додала в плані роботи ногами безпосередньо на трасі. Далеко не завжди ось цей темп ще вдається поєднати із хорошою роботою на вогневому рубежі. Потрібно також звикнути до тих швидкостей, які організм може дати на трасі. І вміти приводити серцебиття, темп до оптимального стану перед підходом на вогневий рубіж. Як на мене, тут питання адаптації якраз до теперішніх можливостей організму Юлії Джими. І якраз десь у цьому наріжний камінь тих проблем, які були у Юлії Джими на вогневому рубежі. І в Естерсунді, ну, у Поклюці трошки краща ситуація, ніж у шведському містечку. До біатлонного стадіону зараз підходять учасниці цих перегонів. Нам демонструють, звичайно ж, Аню Ерзен, словенську спортсменку, на радість місцевих вболівальників, яка тримається зараз у групі лідерів. Люсі Харватова залишається першою. І на другій позиції у нас якраз збірна Словенії. Аня Ерзен. Ну і прийшла вже Юлія Джима, яка програє зовсім небагато Люсі Харватовій, яка вже має промах у своєму пасиві. 2 промахи у Люсі Харватовій. 3 промахи, 3 на 3 залишається у чеської біатлоністки. Точно стріляє Юлія Джима. Джима зараз буде серед лідерів. Величезні проблеми у чеської команди. Вже як мінімум 2 штрафні кола спіймала Люсі Харватова. І 300 метрів дистанції зараз доведеться подолати. Виникли проблеми також у Ані Ерзен. Я думаю, ви помітили спеціальний напис на щоках зробили собі представниці словенської команди. Я не побачив, що саме там написано, але я думаю, що це якраз привітання Андрея Малі, яка закінчує кар'єру. Ну і цілком можливо, що звична подяка, яку в таких випадках можуть написати на честь своєї партнерки по команді. Юлія Джима у нас третя. 10 секунд виграє лише Франциска Гільдебранд. У Юлії Джими Аня Ерзен на четвертій позиції. Гонтіє йде п'ятою на даний момент. Демонструють нам якраз стрільбу Франциски Гільдебранд. Не можна сказати, що це дуже молода спортсменка, але не так давно вона з'явилася на видноті. Після останнього олімпійського циклу була оновлена німецька команда. І ось підійшли Пройс, Гінц,
Гільдебранд, Гаммаршмідт, Дальмар, спортсменки нової плеяди. З'явилася у цьому сезоні Деніз Герман, 27-річна спортсменка, яка якраз тут у Поклюці продемонструвала високі результати. 18-ю була у спринті, 21-ю у персюті. І, до речі, була найшвидше серед німкень у попередній гонці, але це не є якимось винятком або ж несподіванкою, тому що, нагадаю, Деніз Герман – це колишня лижниця, яка була навіть олімпійською призеркою, бронзову нагороду мала в естафеті на Олімпійських іграх 2014 року в Сочі. Дивимося трансляцію біатлону разом з генеральним спонсором Федерації біатлону України для людей, як для себе. Закінчу думку відносно німецької команди. Дуже класна плеяда підросла і хороші результати демонструють. І не даремно, що зараз Лаура Дальмайер є лідером і хороші перспективи щодо Олімпійських ігор вже в Пьончангу. У нас також є хороші перспективи, пов'язані вони, зокрема, з Юлією Джимою, яка зараз тримається на третій позиції, 14 секунд програючи Францисі Гільдебранд і на істині 5 секунд перебуваючи за спиною у Тетяни Акімової. Аня Ерзен на четвертому місці, Ніколь Гонтіє п'ята. Ніколь Гонтіє, яка сьогодні змінює якраз Доротею Вірер. І Жустін Бреза зараз тримає французьку команду вже на шостому місці. Обережно проходять цей віраж. Спортсменка, зокрема, вже подолала його Франциска Гільдебранд. Я переконаний, що бачили вони чоловічу гонку, бачили падіння Бочарнікова. І знають, що тут особливо обережно потрібно бути. Юлія Джима зараз потрохи нас доганяє Тетяну Акіму. Вже візуально помітно, що не 5 секунд, а менше відставання у української команди від росіянок. І зараз на пагорбі якраз працює Юлія Джима, виходить на паралельну смугу. Обганяє вона Тетяну Акімову, виводячи українську команду вже на друге місце в сьогоднішніх перегонах. Ну, тут найголовніше не перестаратися і в оптимальному тонусі перейти на другий вогневий рубіж. 12 секунд переваги залишається у Франциски Гільдебранд. За секундами то 2,5 секунди відіграла Юлія Джима від німецької спортсменки, яка на даний момент очолює перелік найкращих. Чеська команда після двох штрафних кіл відкотилася на відстань хвилини і 20 секунд. Нагадаю, що Люсі Харватова пішла на два штрафні кола. Це дві головні сенсації зі знаком мінус. Чеська збірна, яка зараз за десяткою найкращих, і команда Норвегії, яка з усиллями Фані Гур-Біркеланд також два кола мала у своєму пасиві. І зараз більше двох хвилин норвезька команда програє, перебуваючи лише на 18-й позиції. І хоча ще більша частина гонки попереду, але надзвичайно важко буде вибратися з цієї трясовини. Повторюють нам режисери у Поклюці момент, коли випереджала Юлія Джима. Урош Вєліпіс на ваших екранах. Урош Вєліпіс – словенський тренер, який ідеально знає конфігурація цієї траси, і зізнавалася спортсменка, що проводив розмови, підказував, де і як потрібно додавати, задля того, щоб підтримати оптимальний темп проходження дистанції. Ну і, звичайно ж, хочеться Урошу Вєліпісу на рідній для себе трасі показати товар обличчям, як то кажуть, і дати результат разом з цією командою, з якою він зараз працює. Франциска Гільдебранд прийшла лідером, але Гільдебранд лише 11 секунд виграє зараз у Юлії Джими, яка посідає друге місце, яка відірвалася вже на 4,5 секунди від Тетяни Акімової, яка йде на третьому місці. Один промах у Юлії Джима, але ще більше проблеми у Франциски Гільдебранд, у якої 3 на 3 залишається. Закриває Юлія Джима. Джима стає лідером гонки. І зараз питання у тому, який гандикап вона матиме над своїми супротивницями. Один на один зараз у німецької команди. Один додатковий патрон на останню незакриту мішень. Гільдебранд уникнула штрафного кола, але програватиме порядка 20 секунд зараз Юлія Джимі. На третьому місці зараз французька команда піднімається. Француженки з усиллями зусиллями
Жусін Бреза піднімається зараз на третє місце. 15,9 секунди програш французький Гільбранд. І відповідно 20 секунд програє Жусін Бреза. Ось те, на що ми сподівалися, стає реалістю. Юлія Джима піднімає українську команду до групи лідерів. Ну, не лише до групи лідерів, там вона трималася. На лідируючу позицію піднімає Юлія Джима. Саме через це, відверто кажучи, бачив Юлію Джиму якраз на останньому етапі, де її хороші функціональні можливості могли допомогти в плані фінішерських якостей і в плані вміння додавати. Тому що, як би там не було, але якщо дивитися на результати, то Юлія Джима зараз перебуває у найкращій формі. При всій повазі до Олени Підрушної, Анастасії Маркушни. Привітання вже отримав у нас Урош Віліпіц. З ідеальною стрільбою Юлія Джима. Зараз подивлюся на її показник. Вона 33 секунди витратила, але нагадаю, що був використаний додатковий патрон. Тобто порядка 25 секунд витратила на 5 регламентованих пострілів Юлія Джима. Це прийнятний, пристойний, скажімо так, показник для стрільби стоячи. У російської команди, приміром, 2 додаткові патроні використані. І хвилину 0-9 стояла Тетяна Акімова, виціляючи кожен патрон. І зараз російська команда через це відкотилася на 5-те місце, програючи вже Юлії Джимі 41 секунду. Команда Норвегії піднялася з 18-го на 16-те місце. Збірна Чехії відновила свою присутність у топ-10-ку. Чеська команда зараз на 9-й позиції, але вже важко Люсі Хорватовій і спортсменкам надолужити згаяне, тому що хвилину і 24 секунди чеська збірна програє. Гільдебранд потрохи починає нас доганяти Юлію Джиму. На першій частині кола там кілька підйомів один за одним. І ось якраз на цьому відтинку траси Франциска Гільдебранд фактично вдвічі зменшила своє відставання від українки Юлії Джиме. А Жустін Бреза також підтягується, у неї 20 секунд було програшу, зараз 14,5 секунд. Ірина Кривко на четвертій позиції залишається. І Ірина Кривко також підтягнулася, тобто бачимо, що в порівнянні з усіма результатами суперниць Юлія Джима трошки здала на початку з цього останнього кола свого етапу. Але сподіваємося, що додасться вже на другій частині цього останнього кола. У шістці у нас Україна, Німеччина, Франція, Білорусь, Росія. І, до речі, відбулася перетрубація. Швейцарська команда вийшла на шосте місце, змістивши на сьому позицію команду Швеції. Кайса Макарайнен. Чергові дива робить з 12-го місця, піднімаючи фінську команду зараз на восьму позицію. Зараз два сильні етапи у фінської збірної. Кайса Макарайнен і Марі Лауканен представлятимуть цю збірну. Підганяє тут Юлію Джиму, просячи підвищити темп, ритміку рухів. Ну, ось те, про що ми казали, що Джима вже тут додала. Джима 4 секунди відіграла від того, що втратила на початку третього кола. І зараз вже 13 секунд переваги Юлії Джими. Важкий вихід з біатлону стадіону, там очікує на спортсменів постійно. І на цьому підйомі багато втратила була Юлія Джима, але зараз потрохи знову ж таки відновлює той гандикап, який вона мала безпосередньо після вогнового рубежу. Ірина Кривко на четвертій позиції, Тетяна Акімова впирається. Намагається втриматися за спиною в Ірини Кривко, але програє їй 8 секунд. Хоча на попередній контрольній позиції була відстань у 4 секунди. Тобто вдвічі більше зараз вже виграє білоруська. На шостій позиції у нас збірна Швейцарії, де, нагадаю, сестри Гаспарін плюс Лена Хекі. Лена Хекі, яка чимало хороших результатів показала в цьому сезоні. Олена Підрушна чекає на свій час, який настане буквально через 20 секунд. Юлія Джима на дальньому плані з'явилася. Юлія Джима, яка ідеальний етап провела. Просто ідеальний. Навіть не знаю, до чого придертися.
якби навіть була така потреба. І велика кількість українських вболівальників, які приїхали навмисно до Поклюки, для того, щоб підтримати нашу команду. Щось і хвала їм за це. Я думаю, що вони задоволені тим, як українська команда рухається сьогодні змагальною стежиною. Збірна України на першій позиції на екваторі цієї гонки. Урош Віліпіц, тим не менш, не розслабляється, тому що попереду ще два етапи. Олена Підрушна, нагадаю, українська команда зараз вирушила на трасу у команди Франції Селія Емоньє. Потужна спортсменка, яка ногами тут є однією з найкращих. І Марен Гамершміт, відповідно, у команди Німеччини. Світлана Слепцова виходить на трасу зараз у російської збірної. На п'ятій позиції йдуть росіянки, але вже порядка хвилини програючи команді України. Отримала навіть по оку від Олени Підрушної Юлія Джима. Озиралася Олена Підрушна, дивлячись, з якого боку заїжджатиме Юлія Джима. І ненавмисно заділа свою партнерку по команді. Просто молодчинка Юлія Джима, олімпійська чемпіонка. Одна з головних наших надій. І при цьому зверніть увагу зараз на показники української команди, які є найкращими не лише в плані першого місця, але й в плані стабільності у роботі на вогневому рубежі. 0 плюс 1 на даний момент показники. Команда Чехії зараз на 11-й позиції. Команда Норвегії трошки додала, 13-те місце у норвезької збірної. Це ті команди, які розглядалися як одні з фавориток сьогоднішньої гонки, але які отримали штрафні кола і, відповідно, втратили шанси на боротьбу за високі місця. Ну, є перспективи щодо боротьби за топ-6, але за п'єдестал пошани сьогодні змагатися буде дуже важко. 11 секунд програє Гамершміт, тобто вдалося 3 секунди відіграти німецькій спортсменці, плюс Селія Емоньє, яка зараз вискакує за спини, і Селія Емоньє перебирає на себе лідерські повноваження у цьому тандемі переслідувачів. Ще раз нагадаю, що Селія Емоньє стала найшвидшою у гонці переслідування. Взагалі, за швидкістю француженки тут одні з найкращих у Поклюці. Якщо брати аналітику Персіуту до уваги, то у топ-10 були одразу три представниці цієї країни. Селія Емоньє, Марі Дорена Бере і Жустін Браза. Емоньє зараз на трасі, на останньому етапі буде Марі Дорен Абер. Трійка лідерів у нас викристалізувалася. Україна, Німеччина і Франція. Віталій Кільчицький на дальньому плані. Віталій Кільчицький, який не поїхав разом з командою в готель, залишився тут на трасі у Поклюці. Ну і безпосередньо на біатлонному стадіоні поруч з Урошем Віліпцем спостерігає за цією гонкою. Олена Підрушна залишається лідером. Важко поки що показувати свій максимум Олені Підрушній. Говорила вона неодноразово, що на високогір'ї тут у Поклюці поки що не вдається їй показати свій ідеальний темп проходження дистанції. Ну і плюс не будемо забувати, що порядка 10 днів випало в Олени Підрушної з тренувального процесу через хворобу. І швидше за все побачимо ми справжню Олену Підрушну і її фірмове останнє коло вже після Нового року. Ну і дай Боже, що побачимо на чемпіонаті світу насамперед. Емоньє втекла від Марен Гамершміт. Емоньє вже на відстані лише 5 секунд від Олени Підрушної. На четвертій позиції залишається у нас білоруська команда Надія Пісарєва зараз на трасі. Можна лише собі уявити, якою б сильною і потужною була білоруська команда, якби в ній виступала Дар'я Домрачева. Але з іншого боку,
відсутність лідера накладає додаткові повноваження на усіх чотирьох учасниць, тому що, в принципі, більш-менш рівна команда, але, можливо, трошки більше виділяється Надіжда Скардіно, але усі інші спортсменки плюс-мінус одного рівня. І якраз те психологічне навантаження, яке рівноцінно розділяється між усіма, десь мобілізує і додатково мотивує. І допомагає білоруській команді триматися на високих позиціях. У білорусок також непогані, до речі, показники. Після чотирьох вогневих рубежів білоруська збірна 0 плюс 3. Олена Підвошної першою прийшла на вогневий рубіж на третьому етапі. Але виграє все Лія Еманьє лише 1,6 секунди. Два промахи, на жаль, у Олени Підрушної. Чисто відстрілялася в нас Марен Гамершміт, яка стає лідером. Семи працює Олена Підрушна, і на другій позиції зараз буде українська команда. У Селія Еманьє одна незакрита мішень на даний момент. Але закриває її швиденько Селія Еманьє, яка програватиме буквально 7-10 секунд Олені Підручній. Ну і на другому колі є перспектива у Селія Еманьє наздогнати Олену Підручну. 9 секунд програє український спортсменці Селія Еманьє. Натомість Олена Підручна 15 секунд програє Марен Гамершміт, яка ідеально провела свій вогневий рубіж. Жодного додаткового патрону не використавши і 26 секунд витративши на 5 пострілів. Марі Лаукан стріляє точно. Марі Лауканен, яка вирізняється своєю швидкістю, але в неї зазвичай є проблеми в плані проходження вогневих рубежів. Зараз Марі Лауканен стрілялася і точно, і швидко. І Лауканен виводить свою команду на 5-те місце. Світлана Сипцова 6-та. Лена Хекі 7-ма. Норвезька команда зараз на вогневому рубежі. 2 на 2 залишається у норвежок. Чисто працює італійська збірна. Немає штрафного колу у норвезької збірної. Вдалося закрити з 8 усі 5 мішеней. Тіріл Егов. Напевно, найсильніша спортсменка, принаймні, якщо брати так біатлонну теорію. На третьому етапі зараз біжить за команду Норвегії. Олена Підрушна на ваших екранах. На жаль, втратила вона перше місце. Але найголовніше, що українська команда залишається у групі лідерів. 15 секунд відставання в Олени Підрушної від Марен Гамершміт. В принципі, якщо дивитися на перше коло, то в порівнянні з показником Гамершміт Олена Підрушна програвала небагато. Багато програвали обидві спортсменки у порівнянні з показником Селія Еманьє. І Еманьє зараз вже випередила, як бачимо, Олену Підрушну, і на другій позиції перебуває француженка. Важкий підйом подолали, контрольна позначка якраз вже при спуску цього надзвичайно важкого підйому у поклюці розташована, і видно було, як просто допрацьовували вже, намагаючись віддихатися і Селія Еманьє, і Олена Підрушна. Ну, ось момент, коли якраз приходила Селія Еманьє на вершині підйому нашу Олену Підрушну. 21 секунду зараз програє Селія Еманьє. Вона скоротила на 3 секунди своє відставання від Марен Гамершміт. А натомість, на жаль, 8 секунд Олена Підрушна втратила у порівнянні з показником Марен Гамершміт. Пісарєва зараз четверта, але я не здивуюся, якщо Лауканен ще до другого вогневого рубежу на своєму етапі наздожене Надію Пісарєву. Світлана Слепцова тримає свою команду на 6-й позиції, але там неподалік Лена Хекі, яка зараз лише 1 секунду програє росіянці Слепцові. Команда Чехії на 8-й позиції.
Вероніка Віткова, нагадаю, зараз представляє команду Чехії. Хвилину і 20 секунд програє чеська збірна Марин Гаммершмідт. Селія Еманьє, що промайнула на ваших екранах. Тим часом Марин Гаммершмідт приходить до чергової контрольної позначки. Видно було, що Еманьє відірвалася від Олени Підрушної. Зараз вже відставання набагато більше, ніж 2 секунди, які були на попередній позначці. Порядка 7-8 секунд зараз програє Олена Підрушна. Еманьє в одному темпі, в принципі, йде. З Марин Гаммершмідт було 21,7, зараз 21,1. Підрушна 6 секунд програє Еманьє і 27,7 Марин Гаммершмідт. Тобто ще 4 секунди, на жаль, втратила Олена Підрушна. А Олена Підрушна дуже схожа ситуація до цієї, в якій зараз перебуває і Ірина Варнець. Є стабільність на вогневих рубежах, але немає, на жаль, швидкості і легкості безпосередньо на трасі. Ну і надзвичайно цікаво буде подивитися, як себе продемонструє сьогодні Анастасія Маркушина. Важке, насамперед, психологічне випробування, навантаження. Але сподіваємося, що той кураж, який вдалося спіймати напередодні на етапі Кубка IBU, коли, нагадаю, Анастасія Маркушина виграла, і виграла дуже солідно, в Уліяни Кайшової, яка мала також 2-0, як Анастасія Маркушина, виграла більш ніж пів хвилини. А знову ж таки повторюся, як на мене, це якраз психологічний момент, який поки що заважає Анастасії Маркушиній вдало себе проявити на найвищому рівні, але сподіваюся, що зайва якась додаткова мотивація лише допоможе їй. Тим часом Марин Гаммершмідт першою прийшла на вогневий рубіж. Один промах у Марин Гаммершмідт. Можливо, і кинула оком зараз на мішені Селія Еманьє своєї супротивниці і побачила, що є невеличкі проблеми. Не вдалося шостим патроном закрити мішені. Тим часом Олена Підрушна на третій позиції зараз на вогневому рубежі. Чисто працює Олена Підрушна і програючи Селія Еманьє і Марин Гаммершмідт йде на трасу, але найголовніше, що Україна залишається зараз в трійці лідерів цієї гонки. Марі Лаокан, як і прогнозувалося, наздогнала Надію Пісаревою і третьою, четвертою, перепрошую, прийшла на вогневий рубіж. 13,6 секунди лише програє Підрушна. Гаммершмідт використала, нагадаю, 2 додаткові патрони, і це допомогло і Підрушній, і Еманьє максимально наблизитися до лідера. Білорусь зараз на четвертій позиції, Швейцарія на п'ятій, у Марі Лаокан виникли додаткові складності. Один на один залишається Марі Лаоканен. Один патрон на останню мішень. Йде на штрафне коло Марі Лаокан. Ну, в цьому вся Марі Лаокан нібито відігравала, наблизила команду до призових місць, але при цьому пішла на штрафне коло. Не йде на штрафне коло Світлана Слепцова, закривши останню мішень останнім патроном. І зараз у десятку найкращих залишиться російська команда. Тут неподалік також збірна Норвегії. Команда Польщі і команда Італії зараз має шанс поборотися за 8, 9, 10 місце. У шістці найкращих зараз Білорусь, Швейцарія і Чехія. Ну, ось, до речі, зверніть увагу на чеських спортсменок, які потрохи, але додавали. І навіть 2 промахи, 2 штрафні кола Люсі Харватової на другому етапі зараз не заважає чеській команді бути на шостій позиції. Щоправда, відстань від поточного п'єдесталу пошани складає 1 хвилину. І хвилину 13 секунд, відповідно, програє чеська команда лідеру
якою була Марен Гамершин. Чому була? Тому що Селія Еманьє вже не лише наздогнала, але й випередила Марен Гамершмід. Якраз на тому стартовому підйомі на кожному скіл вдалося Селія Еманьє вже 5 секунд переваги привести Марен Гамершмід. На третій позиції у нас залишається Олена Підрушна, але Підрушна вже 20 секунд програє лідеру. Якщо дивитися і відштовхуватися від показника Селія Еманьє, то достатньо багато програла, більше 20 секунд. Олена Підрушна 25 секунд програла чистим ходом на першому відтинку останнього кола. Такі сучасні біатлонні реалії. Селія Еманьє в ідеальній функціональній формі, підтверджує свій статус однієї з найшвидших тут у Поклюці. І зараз Лаура Дальмар у статусі вже не лідера, а другої спортсменки вийде на трасу, а Марі Доранабер випереджатиме свою супротивницю. Ну і тут також Анастасія Меркушина, наша молода надія, успішна спортсменка на рівні юніорів. На етапах Кубка IBU чимало було здобутків у Анастасії Меркушиної, і потрібно зробити ось цей поштовх, ось цей стрибок у професійний, елітний, так би мовити, корпус найкращих біатлоністок світу. Потрохи підпускали Анастасію Меркушину ще в попередньому сезоні до команди. І зараз дають шанси Анастасії Меркушиній. Ну і подивимося, чи вдасться сьогодні українці поборотися разом з нашою командою за п'єдестал пошани. Підганяють Олену Підрушну зараз по трасі. Гамершмід відстає. Гамершмід також дуже втомилася. Вона програвала 5 секунд. Селія Еманьє зараз 12 секунд програє. І, до речі, Олена Підрушна потрохи починає наздоганяти Марен Гамершмід. Між ними було 15 секунд. Зараз на даний момент лише 9 секунд між Гамершмід і Підрушною за 600 метрів до фінішу. До фінішу цього етапу. Селія Еманьє просто трощить своїх суперників на третьому етапі, не залишаючи ніяких шансів навіть наблизитися до себе. Феноменальний темп демонструє Селія Еманьє. Ну і при цьому особливих проблем на вогневих рубежах, нагадаю, у французької команди також не було. На шести стрільбах у французької збірної лише три додаткові патрони використано. І це один з найкращих показників у української команди, такий самий у Білорусі і у команди Канади. Селія Еманьє першою передає естафетну паличку чотириразовій чемпіонці світу Марі Доранабер, яка була однією з найшвидших в персьюті. Здається, на четвертому місці була Марі Доранабер. Програвши Еманьє, програвши двом фінкам Макарайнен і Лауканен. Лаура Дельмар на другому місці розпочинає свій етап. 14 секунд програшу. І на третій позиції команда України. Анастасія Меркушина вийшла на старт. Анастасія Меркушина програє 20 секунд зараз француженці Марі Доранабер. І 6 секунд Лаурі Дельмар. Неймовірно серйозний рівень конкуренції у нас буде на останньому етапі. Доранабер зараз у загальному заліку йде четвертою. Лаура Дальмайер першою, нагадаю. Ну і серйозний такий, по-справжньому дорослий вже біатлонний іспит складатиме наша молода, але дуже талановита спортсменка Анастасія Меркушина. Нагадаю, що дивимося трансляції біатлону разом з генеральним спонсором Федерації біатлону України для людей, як для себе. Чимало і французьких вболівальників тут у Поклюці. А вони зараз задоволені, тому що французька команда на першій позиції. Збірна Чехії передала естафетну паличку шостою. Хвилину і 21 секунду програє чеська збірна. А лідерам команді Франції і від п'єдесталу пошани відділяє зараз чеську команду
хвилина. Чому я постійно звертаю увагу на чеську команду? Тому що, нагадаю, на останньому етапі бігтиме тут Габріела Коукалова, яка спроможна на сенсацію, спроможна на диво. Марі Лаокан, попри штрафне коло, тим не менш, втримала команду у десятці найкращих. На сьомій позиції Марі Лаокан привезла фінську збірну на передачу естафети. А Лаура Дельмайер зараз на першій контрольній позиції. Подивимося, чи зуміла вона нас догнати. А Лаура Дельмайер програла навіть ще півтори секунди Марії Доран-Абар. І Анастасія Меркушина тримається на третій позиції. Анастасія Меркушина трошки програла ногами. І Лаурі Дельмайер, і Марії Доран-Абар відставання було у 20 секунд. Зараз 24,7 секунди, але тут найголовніше не втратити свої. Важко, звичайно ж, буде змагатися із Дорена Бар і Дельмар. Це розуміє також Урош Віліпіс. І тут, можливо, варто якраз зосередитися на синиці в руках, аніж на журавлю в небі. Зараз перевага української команди над четвертою збірною, якою є команда Швейцарії, складає 35 секунд. І ось це, як на мене, головний орієнтир повинен бути. Звичайно ж, при хорошому збігу обставин, чому б не спробувати і на інше зазіхнути, але не потрібно вибиватися з власного темпу і найголовніше зосередитися на власному ритмі проходження дистанції і насамперед на хорошій роботі на вогневих рубежах. Сьогодні ця стратегія приносить результат українкам. І дай Боже, щоб так було і на останньому етапі. Марі Доран-Абар залишається лідером. Нагадаю, що 15,9 секунди була її перевага над Лаурою Дельмайер. Ну, поки що не рвуть темп жодна зі спортсменок, хоча Дельмайер зараз наблизилася, відігравши 4 секунди від Марі Доран-Абар. Але зберігає сили, тому що розуміє, що все буде вирішуватися на наступних двох вогневих рубежах, ну і вже на останньому колі можна буде кинути все на вівтар боротьби. Ще 2 секунди програла Анастасія Меркушина, показнику Марії Доран-Абар. Зараз 26,5 секунд. Програш Анастасії Меркушиної. Кушна ідеальна робота на вогневому рубежі, ну і задоволені українські вболівальники, яких сьогодні ціла трибуна тут на стадіоні у Поклюці. 9 секунд зараз програє Дельмайер і 22 секунди програє Анастасія Меркушина. Чеська команда прийшла на вогневий рубіж. Габріела Коукалова, нагадаю, зараз
біжить за команду Чехії. І на п'ятій позиції команда Швейцарії, які зуміли Дар'ю Юркевич обігнати і відповідно сунути її на шосте місце. Вицілювала Габріела Коукало, але влучила при виконанні останнього пострілу. Габріела Коукало зараз на відстані більш ніж хвилини буде від Марії Дорена-Бера, але при цьому вона зменшує відставання від Анастасії Меркушини. Зараз 40 секунд лише виграє Анастасія Меркушина у Габріела Коукало перед останніми двома колами і ще одним вогневим рубежем. Марія Дорен-Абер нам демонструють. Марія Дорен-Абер, яка була і точною, і при цьому достатньо швидкою на вогневому рубежі. А, до речі, Анастасія Меркушина за 27 секунд відстрілялася. У Лаури Дальмаєр 37 секунд, але нагадаю, що один додатковий патрон використала Лаура Дальмаєр. Ну, ось вже зараз на передостанньому колі цілком ймовірно, що вмикатимуть свої максимальні швидкості, принаймні наближатимуться до них. Француженка Дорен-Абер і німкеня Дальмаєр. Дві цілих і 70 кілометри. А зараз на останньому етапі контрольна позначка. Марі Дорен-Абер зберігає лідерство над Лаурою Дальмаєр, але питання у тому, яке це лідерство на даний момент. 8,7 секунди. Ну, тобто, фактично те саме, яке й було після вогневого рубежу. Тоді було 9,3 секунди. Тобто, лише 0,6 вдалося відіграти Дальмаєр. На третій позиції наша Анастасія Меркушина, яка тримає на своєму візуальному прицілі обох лідерів цієї гонки. Анастасія Меркушина 24,5 секунди програє. Був програш, нагадаю, 22,2 секунди. В своєму темпі рухається Анастасія Меркушина, десь програючи на кожному скіл по 10-12 секунд лідера. Але при цьому вдається зберігати третю позицію за рахунок хорошого проходження вогневого рубежу. Габріела Коукало вже на відстані 33 секунд від Анастасії Меркушиної. Ну, це та спортсменка, яка здатна сьогодні потріпати нерви українським вболівальникам. Команда Білорусі на п'ятій позиції. Дар'я Юркевич зараз йде п'ятою. І команда, відповідно, Росії на шостому місці. Дорен-Абер зберігає за собою лідерство. 3,4 кілометри зараз контрольна позначка. Але Лаура Дальмаєр візуально вже помітно починає наздоганяти Марі Дорен-Абер, відчуваючи слабкість своєї супротивниці. 3,1 секунди лише виграє Марі Дорен-Абер. Ну, краще б не показувало цей повтор. У мене зараз серце в п'ятки відійшло. Коли показали режисери, було таке перечуття, що, не дай Боже, впала Анастасія Меркушина, але, на щастя, все гаразд. Просто вирішили показати проходження віража Анастасії Меркушиної. 26,7 секунди програє Анастасія Меркушина. Як бачимо, на кожній контрольній позначці 2-4 секунди десь складає програш Меркушиною. Але тут найголовніше дивитися на відставання, яке зараз має чешка Габріела Коукалова. Коукалова вже 29 секунд програє українській команді. Ну і відчувається, що буде моторошно на останньому колі. Тому діставайте з аптечок усі заспокійливі препарати. А Лаура Дальмаєр тим часом вже випередила, як бачимо, Марі Дорен-Абер. Прийшли на біатлонний стадіон.
Обидва лідери цієї гонки. Команда Німеччини зараз на першій позиції в особі Лаури Дельмар і на другій позиції Марі Дорен-Абер, яка дала собі невеличкий перепочинок на передостанньому колі цієї гонки, але зараз викладеться на максимум, так само, як і Лаура Дельмар. Одна секунда лише між ними була на приході на вогневий рубіж. І зараз кульмінація цієї гонки. Дельмар проти Дорен-Абер. Точно стріляють обидві, синхронно пішли з вогневого рубежу. Ну і зараз наша настрічка Анастасія Маркушина на останньому вогневому рубежі. Ай-яй-яй, яка молодчина Анастасія Маркушина! 5-5 вибиває, і Габріела Коукала зараз змушена буде ризикувати, змушена буде поспішати. Анастасія Маркушина залишається третьою. Габріела Коукала на вогневому рубежі. Коукала також стріляє точно. А Коукала програватиме порядка 25, можливо, 30 секунд Анастасії Маркушиній. І попереду залишається лише 2 кілометри останнього кола. У нас буде заруба за перше місце між Лаурою Дельмар і Марією Дорен-Абер. Ну, Дельмар себе краще почувала на другому колі. Але не факт, що це не був стратегічний крок від Марії Дорен-Абер. Цілком можливо, що вона вирішила поберегти сили і таким чином зекономити увесь свій резерв на останнє коло. Українська команда в особі Анастасії Маркушиної зараз на третій позиції перебуває, володіючи перевагою в 27 секунд над чешкою Габріелою Коукаловою. На п'ятій позиції зараз йде також боротьба, там Білорусь, Норвегія, Росія і Польща змагаються за цю позицію. Габріела Коукала її демонструє крупним планом. Демонстрували Габріела Коукала, яка тішить себе надіями відіграти ці 27 секунд відставання від Анастасії Маркушини. Ну, зараз найголовніше протриматися ось на підйомі після біатлону стадіону і там не програти багато, не дати навіть шансу помріяти і отримати додатковий імпульс мотивації. Анастасія Маркушина на ваших екранах. На третій позиції зараз йде українська команда. Нам дуже потрібна сьогодні медаль для того, щоб додати впевненості в власних силах. На перших позиціях йдуть Дельмар і Марі Дорен-Абер. І, до речі, підкотила до них Анастасія Маркушина. 25 секунд програвала Маркушина. Зараз Маркушина програє лише 12,8 секунди. Неймовірно просто таки вдвічі зменшила своє відставання Анастасія Маркушина. І на дальньому плані з'являється у нас Габріела Коукалова, яка бачить Анастасію Маркушину, але відстань достатньо велика. Я навіть боюся мріяти, відверто кажучи, про боротьбу не лише за бронзову нагороду, але за золоту і срібну. Але якщо у тому ж темпі йтиме і зберігатиме свою динаміку Анастасія Маркушина, про це можна буде мріяти вже більш реально. І, до речі, зараз вже не 27, а 30 секунд відставання у Габріели Коукалової. Дальмар та Дорен-Абер. Між ними сьогодні цілком можливо вирішуватиметься, хто з золотою нагородою. А Дальмар зараз відірвалася секунд на 5-6 від Марі Дорен-Абер. І трохи далі перебуває наша Анастасія Маркушина, яка зараз тримається на третій позиції. Метрів до фінішу. Дальмар вже має солідний зазор над Марі Дорен-Абер. Порядка 7 секунд виграє, 6 секунд. Лаура Дальмар
виграє у Марії Дорена Берр, і наша Анастасія Маркушина залишається третьою. Ну, важко наздогнати, звичайно ж, Марії Дорена Берр. Це спортсменка, яка не один пуд солі, як то кажуть, з'їла у сучасному біатлоні. Маркушина намагається додати Молодченко в будь-якому випадку. 5 з плюсом Анастасії Маркушині, яка, я собі уявляю, як тремтіли в неї руки, ноги, виходячи в такий важливий момент на трасу. Але яка вона Молодченка, за 20 секунд відстрілялася. Це не просто хороше, це ідеальний показник для стрільби стоїч. За 20 секунд і при цьому жодного неточного пострілу не було у Анастасії Маркушиної. І уявіть собі, який важкий психологічний момент був для Анастасії Маркушини, яка знала, що за спиною на відстані 30-35 на фініш. Важко цій Лаурі у фінішний стулок. І зараз Лаура Дельмар приносить німецькій команді перемогу в сьогоднішній гонці. Вітають її Марен Гамершміт, Ванеса Гінс, які вибігли також вже у фінішний ствір. Вітають також і французьку команду. Ну а ми вітаємо усю біатлонну Україну. Є, ми дочекалися таки. Анастасія Маркушина привозить українській команді бронзову нагороду. Неймовірний успіх. Молодчинка Настя просто неймовірна. Ще вчора на етапі Кубка IBU, а сьогодні вже на етапі Кубка світу здобуває бронзову нагороду. З трансляції біатлону разом з генеральним спонсором Федерації біатлону України для людей як для себе. Вітаю тебе, біатлонна Україна. Ми сьогодні здобули бронзову нагороду. Дуже приємно, що українська команда таки зуміла дотягнутися до п'єдесталу пошани. Я відзначу усіх чотирьох спортсменок української команди: Ірину Варнець, Юлію Джиму, Олену Підручну і відповідно Анастасію Маркушину, яка в дуже важкій боротьбі на останньому етапі, але таки зуміла залишити українську команду на п'єдесталі пошани. Сьогодні також потішили і чоловіки, які здобули четверте місце, дуже високий результат. І у нас на зв'язку є Дмитро Підручний. Доброго дня, Дмитре, чи чуєш ти нас? Доброго дня, чую. А, Діма, четвертий результат. Ну, з одного боку, звичайно ж, дуже класно, але з іншого боку, була близько і бронзова нагорода. Ось чого не вистачило на останньому етапі? Хотів би, перш за все, привітати дівчат. Вони так добре зараз виступили, поборолися, це дуже хороший результат. А на рахунок нашої команди, ну, важко сказати, чого не вистачило. Десь кожен, може, можливо, чуть-чуть десь недопрацював, можливо, в стрільбі в мене цей запасний постріл міг бути лишнім. І я думаю, його не було, можна було поборотися з цим. А десь пропав Діма. Пропав у нас зв'язок, я так розумію, з Дмитром Підручним. Ну, зараз спробуємо його відновити. Якщо вдасться, то повернемося відповідно до розмови із Дмитром Підручним. А на будь-якому випадку приєднуюся до, звичайно, слів Дмитра Підручного відносно того, що хочеться привітати загалом усю біатлонну Україну з тим, що дуже хороша гонка і в жінок, і чоловіків. Взагалі сьогодні позитивний день, куди не глянь. І на етап Кубка IBU, де у нас Володимир Симаков на четвертому місці, і на юнацький Кубок IBU, де також є перемоги. Віталій Друж сьогодні приємно потішив українських болівальників. Ну і чоловіча команда, нагадаю, посівши четверте місце, також подарувала хорошу нагоду для гордості. Те саме стосується і жіночої збірної, яка, ну, реально сьогодні, я не скажу, що перевершила якісь сподівання, тому що, в принципі, від жінок ми очікуємо високих результатів, так само, як і від чоловіків. Є невеличкі проблеми, вони сьогодні позначалися, зокрема, були проблеми в Олени Підручної. Я думаю, ви бачили, як на кожному колі, на жаль, втрачала
Олена Підручна, але тим не менш ми зуміли піднятися на третє місце. У нас поновився скайп із Дмитром Підручним. А Дмитре, ну ми почули твою характеристику, чого не вистачило, але в будь-якому випадку я хотів сказати, що ви великі молодці, тому що четверте місце – це дуже-дуже хороший результат. У мене питання, на останньому вогневому рубежі чи слідкував ти за Сімоном Шемпом, чи, можливо, периферійним зором бачив, чи відстрілявся вдало твій суперник чи ні? Діма, ти чуєш нас? Ну, на жаль, схоже, є проблема. Таке зі зв'язком із поклюкою, тому... Вас не чути. Вітання передаємо нашим і спортсменам, і спортсменкам. В будь-якому випадку дякую їм за хороший результат. Підсумовуємо сьогоднішню трансляцію. Команда Німеччини сьогодні виграла. Команда Німеччини, хоча мала далеко не ідеальний показник у роботі на вогневому рубежі, 0 плюс 9. У французької команди 0 плюс 3, але французи посіли друге місце. Ну і як приємно бачити тут команду України. Сподіваюся, що залишимо українську команду тут у групі лідерів, у групі учасників, відповідно, боротьби за п'єдестал пошани і безпосередньо учасників квіткової церемонії. Це Андреа Малі приймає привітання і від чоловічої частини команди, і від партнерок. Нагадаю, що Андреа Малі сьогодні проводила останню гонку. Ну і тепер хайлайтс сьогоднішніх перегонів. До вашої уваги, українська команда дуже класно виступила. Не вистачало швидкості Ірині Варвнець і Олені Підручній. Але дуже класно відпрацювала Юлія Джима, класно відпрацювала Анастасія Маркушина. Ну я переконаний, що ось цей фініш, ось ці емоції, які здобула Анастасія Маркушина, відчувши те, що вона може конкурувати і може дуже солідно виглядати на цьому рівні, лише допоможуть їй безпосередньо у боротьбі за своє місце в основній команді і за своє місце на етапах Кубка світу. Нагадаю, що третій етап у нас стартує вже наступного тижня. Стартує цей етап у чеському Нове місто. Ну і українська команда там буде представлена основною збірною. Чешки, до речі, сьогодні посіли четверте місце. Насамперед, тут потрібно завдячувати в лапках Люсі Хроватовій, яка пішла на два штрафні кола. Норвезька команда, яка також мала два штрафні кола з усиллями Фані Гур Біркеланд, фінішувала п'ятою. І команда Росії сьогодні, відповідно, посіла шосте місце. Ми, звичайно ж, дотягнемо до закінчення сьогоднішньої трансляції, для того, щоб побачити наших дівчат на п'єдесталі пошани, хоча ще 10 хвилин тому повинні віддавати ефір, але, на щастя, йдуть там на зустріч і дають можливість показати вшанування наших дівчат у повній красі тут у Поклюці. Ну і до того ж, дуже приємно, що сьогодні в естафетній гонці українська команда посіла високе місце. Це додаткова кількість залікових очок у Кубку націй, де українська команда має амбіційне завдання щодо втримання своєї квоти, відповідно, і на наступний сезон, для того, щоб мати можливість обкатувати більшу кількість спортсменів. Нагадаю, що зараз квота української чоловічої команди 5 спортсменів і української жіночої команди 6 спортсменів. Андреа Малі приймає заслужені вітання. Андреа Малі сьогодні, нагадаю, закінчує цю гонку, закінчує свою кар'єру, провівши останню гонку за свою багаторічну кар'єру. Хотіла сьогодні словенка якомога вище фінішувати, для того, щоб потішити Андреа Малі, але вдалося лише на 18-й позиції закінчити цю гонку у словенській команді, яка стала круговою, так само, як і команди Японії, Литви, Кореї, Естонії та Румунії. Подивлюся зараз щодо аналітики сьогоднішньої гонки. На останньому колі Лаура Дельмар, до речі, була найшвидшою, випередивши нашу Анастасію Маркушину на 12 секунд, але відзначу, що Маркушина при цьому програла Ковукалу, від якої ми відштовхувалися лише 9 секунд. На 8-й позиції фінішувала Анастасія Маркушина на останньому колі свого етапу. Це дуже і дуже хороший показник, тому що, знаєте, завжди останнє коло – це показник можливостей спортсмена. Функціональних можливостей, функціональних даних.
Кама зараз на вшанування Гетьмана. Комусь Юлія Джима, Олена Підгошна. Десь тут неподалік повинні бути Ірина Барнець і Анастасія Маркушина. І прямо приємно бачити на дальньому плані велику кількість українських прапорів. Неодноразово нам режисери із Похлюки виловлювали кадри українських вболівальників, яких тут фактично увесь сектор. Ну, це квартет переможців сьогоднішньої гонки, що не був на ваших екранах. Німеччина постійно була серед лідерів. Німеччина, по суті, не давала можливості іншим командам засумніватися у своїх лідерських амбіціях в сьогоднішній гонці. Нагадаю, що Ванесса Гінц, Франциска Гільдебранд, Марен Гаммершмідт і Лаура Дельмайер, такі спортсменки сьогодні в німецькій команді, вийшли на цю гонку. А ще раз повторюся, що є зараз вибір у німецької команди, дуже серйозний вибір, тому що залишається і Франциска Пройс, є Міріам Йоснер, яка, можливо, не найнадійніший естафетчик, але тим не менш спортсменка, яка десь може і допомогти команді. Ну і плюс з'явилася Деніз Герман, 27-річна спортсменка, яка прийшла з лижних гонок, і тут у Поклюці вона класно себе проявила і у спринті, і у гонці переслідування. Нагадаю, посівши 18-те і 21-ше місце відповідно. Тобто є з кого обирати, є хороша лава запасних, так би мовити, команди. І це великий плюс для німецького біатлону. Ну і відзначимо, як працює система розвитку біатлонних кадрів в Німеччині. Здається, пішли спортсменки топ-класу на кшталт Магдалени Нойнер і інших біатлоністок. Але постійно є зміна, постійно є спортсменки, які допомагають не втратити ці позиції, не втратити ту висоту планки, яку встановили попередниці. Команда Франції сьогодні фінішувала другою. Анаїс Шевальє, Жустін Бразас, Ілія Емен'є і Марі Дренабер. Десь не вистачило Марі Дренабер на останньому етапі, можливо, і тренерська помилка була, оскільки Селія мені демонструвала фантастичну швидкість. І можна було передбачити, що вся боротьба вестиметься якраз на останньому етапі. І можна було спробувати Селію Еманьє поставити на заключний етап сьогоднішньої гонки. Але тренери вирішили інакше, поклавшись насамперед на досвід Марі Дорен-Абер. Але вона програла свою дуель Лаурі Дельмар, насамперед ногами програла Марі Дорен-Абер. Ну і чекаємо зараз на вшанування наших дівчат. А, до речі, відзначу, що сьогодні на п'єдесталі пошани три команди, які були на першій лінії створу у цій гонці. Перший номер мала німецька команда, другий номер українська і третій номер французька збірна. Нагадаю, що це перша естафетна гонка цього сезону, маю на увазі класичну естафету, тому що були і змішані естафети. Що ж, українська команда на радість наших вболівальників піднімається на п'єдестал пошани. Поки що піднімаємося на третю сходинку, але будемо набирати форму. І, я думаю, змінюватимемо гатунок своїх нагород. Але ось ці сьогоднішні гонки додають оптимізму, і я думаю, що зараз кількість негативних емоцій, якихось песимістичних роздумів, які були після Естерсунду, зменшиться в рази, і навпаки, на зміну прийде оптимізм і радість за такий вдалий виступ українського квартету. Ірина Варнець, Юлія Джима, Олена Підгошна і Анастасія Маркушина, нагадаю, сьогодні виграли бронзову нагороду для українського біатлону. Ну що ж, на цьому будемо закінчувати нашу трансляцію. Нагадаю, що наступного тижня на нас чекають вже гонки в чеському Нове місто. І, як завжди, ЮА Перший транслюватиме ці гонки наживо в прямому ефірі. Дякую вам за увагу. Для вас працював Андрій Стоярчук. На все добре. До побачення.